Це вулиця Шумна. Зараз вона виглядає так. Богдан Дубовик працює водієм таксі. Каже, цією дорогою щодня їздить до 10 разів. Неможливо проїхати. Ями тільки робили недавно дорогу. І в течені 2 місяців 5 ями такі по 15 сантиметрів. Можна не проїхати. Хоч кожен місяць треба міняти то стойки, то тяги стабілізатора, то почепники стоїк, то все міняється. Зліва комплект замінити буде коштувати 2,5-3 тисячі гривень, а вже одну сторону не міняєш, міняєш дві, щоб то було стабільно однаково. Наталія Колоді розповідає, від початку року ремонтувала свій автомобіль тричі. Та колеса, так, да. Часто, дуже часто їжу. Ну, краще, ніж було, але те, що вони зробили, то вони почти так довго її ремонтували, так довго перекрита, а друга така залишилася, як було, можна сказати. Капітальний ремонт вулиці Шумної не закінчений, каже директор департаменту міського господарства Ужгородської міськради Володимир Бабидорич. Ремонтувати вулицю Шумну розпочали влітку 2018 року. Зараз там поставили черновий шар асфальту. До кінця цього тижня, за словами Володимира Бабидорича, підрядник має зробити ямковий ремонт тих місць, де просіло асфальтне покриття. Була приємна погода. Будуть продовжені роботи по, ну, я думаю, перш за все, це пішохідна зона. Після того, як закінчить пішохідну зону, це буде травень місяць, я думаю, що виконавці будуть зроблять деякі недоліки, зроблять деякий аналіз по роботі і, відповідно, будуть ставити чистовий слой. Володимир Бабидорич каже, повністю відремонтувати вулицю Шумну мають до кінця 2019 року.